Українських бійців, які воюють на сході, все частіше стаються психологічні розлади. Про це заявляють у Збройних силах України. Якщо, наприклад, ми можемо казати про середньостатистичний показник 10-25% психогенних втрат, то на даний час ми практично маємо до 80% психогенні втрати серед особового складу. До 40% цих випадків можуть бути безповоротніми для психіки військового. Тобто, коли психологічні проблеми переходять вже в психіатричні. Те, що вони бачили, змінило їх не тільки психологічно, але свідомість у них зовсім по-іншому працює, і вони це все сприймають зовсім по-іншому. Я не можу сказати, що у нас буде афганський синдром. Но у нас, скоріш всього, буде донецький синдром. Задля того, щоб зменшити ці втрати серед військових, у Генеральному штабі вирішили створити спеціальну службу. Ми на основі тих офіцерів, які на даний час є у нас, і за рахунок тих посад офіцерів по роботі з особовим складом, які мають відповідний досвід, мають відповідну освіту і бажають відповідно виконувати обов'язки, будемо створювати службу. Зараз, кажуть військові, вкрай не вистачає офіцерів-психологів. Проте, кажуть фахівці, вакансії можуть зайняти волонтери.